Все прозоро. У Міністерстві економічного розвитку та торгівлі України звітують про перші результати продажів активів збанкрутілих банків. Перші аукціони вже відбулися минулого тижня у Волинській області. За словами заступника міністра економічного розвитку, було продано 4 кредити з заставою – квартира, земельна ділянка та друкарське обладнання. Як зазначають у міністерстві, попри спроби зірвати роботу системи, наразі торги йдуть згідно із графіком. Півтора місяці тому ми проводили тести, в тому числі публічні, запрошували журналістів, показували такі перші тестові фіктивні активи. Кілька тижнів тому ми почали заводити в систему перші реальні лоти, перші права вимоги за кредитами, інші активи. І минулого тижня у нас вже відбулися перші реальні аукціони. Ми дуже сподіваємося, що так само декілька аукціонів перших в Волинській області, які успішно завершилися, по яким є переможці, по яким були торги, так само стануть основою для чогось дуже великого. Наступний крок, кажуть керівники проекту, продати всі без винятку активи збанкрутілих банків в Україні саме через систему «Прозоро». Ми пройшли всі важливі етапи, і наступний етап, над яким ми будемо разом працювати, зробити систему такою, через яку можна було продавати всі активи фонду гарантування вкладів, і щоб використання цієї системи було повністю обов'язковим. Наразі у системі вже зареєстровано понад 500 лотів. У подальшому керівники проекту планують удосконалювати функціонал системи, аби згодом перевести продаж всіх активів банків-банкрутів на електронний майданчик.